Перше за всю історію України ми пройдемо зиму без російського газу. Це є реальна реформа і реальний крок до того, що Україна диверсифікувала постачання природнього газу і завдяки нашій спільній діяльності з країнами-членами Європейського Союзу, з нашими західними партнерами ІБРД, Світовим банком. І іншими міжнародними організаціями ми добились реальної диверсифікації та енергетичної незалежності для країни.